Сьогодні знову от ми приїхали на Тернопільщину, цього разу на південь Тернопільщини. Це є Борщів, Бучач, Монастириська, зокрема там, де багато моїх рідних лемків мешкає. І саме сюди ми привозимо захисні костюми найвищого рівня захисту, які є. Одні з тих кращих, які зараз є в Україні, це ті, які закупив фонд Порошенка і корпорація «Рошен» в Кореї. На жаль, тривалий час ми не могли їх привезти в Україну, оскільки на державному рівні Україна блокувала завезення саме цих речей, навіть не воліла допомогти транспорту. Ну, я не розумію, навіщо це робилося, але в будь-якому випадку вже поза 130 тисяч костюмів є в Україні. Більшість з них вже розвезено по різних регіонах України, щоб захистити медиків. Це є постійна системна робота, а не одноденний піар з зустрічю комерційного грузу літака «Мрія». Ми перебуваємо навіть в Монастирській районній лікарні. Це вже втретє. Перший раз ми одні з перших днів забезпечили постачання медобладнання на суму більше як на півмільйона гривень. І захисні костюми – це вже другий транш і необхідні речі, котрі допомагають рятувати людське життя у Монастирському районі.